17 серпня в селі Сасанівка Пирятинського району відбувся 5-й ювілейний районний музичний фестиваль «Акорди Сасанівського Спасу». У березовому гаю зібралися баяністи, гармоністи та акордеоністи. Незважаючи на прохолодну погоду, на фестиваль «Акорди Сасанівського Спасу» прийшло чимало бажаючих гарно відпочити та насолодитись виступами творчих колективів. Концертна програма свята була насичена виступами гармоністів, баяністів, акордеоністів. Виступали музики нашого району та гості з Оржицького та Лохвицького районів, Чернігівщини, Київщини та Республіки Білорусь. До концертної програми увійшло близько 40 номерів. Наш чоловічий гурт «Соколи» Чаківщинського народного хору «Родина». Ми перший раз відвідуємо це прекрасне дійство під назвою «Мелодії Сасанівського Спасу». Ми вже тут, скажімо так, не перший раз. Репертуар у нас завжди змінюється. Так і в цьому році ми привезли кілька пісень нових, хоча багаж нашого гурту надзвичайно великий. І якщо будете ласка і воля організаторів цього свята, ми доповнимо свої виступи ще. Нам дуже сподобалася атмосфера, незважаючи на такий похмурий день, але атмосфера святкова, урочиста, і так і зве заспівати щиру українську пісню. Що ми робимо? І бажаємо всім здоров'я, і вам також. І бажаємо процвітання нашій рідній Україні. І слава Україні! На коня я варічку, та із нею поскакав темну нічку, обвінчав би на степу буйний вітер, бо він завжди козаку сонцем світить. Ми приїхали із Лохвицького району, мальовничого села Санча. Ми дует «Доля», я завідуюча Кононівським сільським клубом, бібліотекою. Моя подруга Білан Тетяна Івана завідуюча Засульським сільським будинком культури, а взагалі це село одне Синча. Ми приїхали на запрошення мого одногрупника і одногрупниці Олексія Івановича Цися і Ніни Іванівни Цись. Ми дуже раді, що вони нас сюди запросили, ми дуже вражені цим святом, ми перший раз сюди приїхали. І ми з задоволенням теж подаруємо людям свої доробки, як дуету. Хорошого дня вам, святкування, каші. Так що всього найкращого. Ми подаруємо вам пісні. Ми дуже вдячні, що ми приїхали сюди. Ми думаємо, що ще не раз ми приїдемо. Вітальним словом до присутніх та учасників фестивалю звернувся голова районної ради Сергій Пазюк. Радий бачити ваші очі, ваші посмішки. Ви знаєте, ніби от вчора, так швидко час летить, ніби вчора от на цій сцені відкривали перший фестиваль, започатковували, думали, як вдасться, як воно буде. Але сьогодні вже п'ятий. Тобто ми ростемо. Розвиваємося. Я пам'ятаю тих учасників і теперішні колективи, які виступають. І це дуже добре, що на нашій Пирятинській землі є де відпочити, є де набратися позитивних емоцій. І дійсно послухати вживу, як от звучить акордеон, баян, гармонія. Це велику справу. І велика справа роблять її прості люди. Прості люди, які живуть в цьому селі, але от у них щось, можливо, більше, ніж проста людина, тому що вони творять і хочуть, щоб все село, ну, воно звучало як прекрасне. І от це дійство якраз цьому і є. Також зі святом присутніх привітала секретар Сасанівської сільської ради Ганна Холод. Шановні односельці та гості села, вітаю вас на нашій землі. Бажаю вам добре відпочити. Сьогодні потрібно тільки посміхатися і посміхатися. Бажаю вам добре послухати прекрасно, я думаю, сьогодні буде звучати музика. Потім відвідати кашу, яку приготували наші кухарі. І відпочити тілом і душею. І ще я хочу привітати таких наших односельців, які, ну, без яких не було б, не свята, ну нічого, ну я не знаю, що це за люди, які пружинки в них всередині сидять, і вони такі вже
Можна сказати, можна я скажу, що ви пенсійного віку, але оптимісти. Такі оптимісти, такі оптимісти. І дякуючи їм, таких фестивалів у нас. Для малечі встановили батут та надувну гірку, продавали солодку вату та різні смаколики. Також гостей свято пригощали запашною кашею, а бажаючі могли поїсти смачного шашлику. Цікаво, ми приїхали перший раз сюди, приїхали з Пирятина, а це навіть подруга з чоловіком з Чорнуханського району приїхали. Нам цікаво було послухати, ну ми думали, буде багато грати баяністи, там музикантів, хотілося послухати. Ну, все добре, тільки холоденько трошки, а так нічого, довольно. Бажання хороше, ви довольні, що я приїхав сюди з друзями, побачив знайомими. Такий азарт великий до цього праздника появився в людей. Я думаю, що і далі вони так працювали в такому напрямку. І все, що було їх хорошо і в праці, і в особистому житті. На згадку про фестиваль усі учасники отримали грамоти Пирятинської райдержадміністрації та районної ради, а також пам'ятні сувеніри. Thank you.